Перша леді України, засновниця фундації Олена Зеленська разом із командою відвідала два ліцеї в Кременчуці. А саме це ліцей номер 25 гуманітарний колегіум та номер 4 Кремінь. Там відкрили укриття, які відновила та облаштувала фундація у межах відповідного проєкту. Приймали гостю у нашому місті начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін і перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко. Обирали навчальні заклади, зважаючи передусім на кількість учнів, а також, чи дає змогу ситуація в регіоні повернутися до офлайн-навчання. В обох ліцеях приміщення були фактично старими підвалами, що потребували капітального ремонту. Тепер це абсолютно функціональні, а головне – безпечні сховища для учнів ліцеїв. Є безперебійний Wi-Fi, кулери з гарячою та холодною водою, дитяча література, ігри, зручні меблі. Усі виконані роботи в укриттях відповідають нормам ДСНС. Важливо, що відремонтовані приміщення інклюзивні. Входи облаштовані спеціальними механізмами для заїзду на кріслі колісному. Також є вказівники зі шрифтом Брайля для людей із порушенням зору. Фундація профінансувала комплексну відбудову та облаштування цих укриттів завдяки акумульованим міжнародним коштам. Партнером виступила фундація Київської школи економіки. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.